Генічеська міська територіальна громада створена була нещодавно. Ще року не пройшло, як працює міська рада. Тому одна із проблем, яка є нагальна, це не в повній мірі є робота, налагоджена робота в сфері роботи з населенням, інфраструктури, комунальної інфраструктури та інших сфер галузей. Генічеська міська громада є однією з найбільшою громад, окрім обласних центрів, в Україні. Тому і, відповідно, і проблем у нас найбільше. І ми, працівники міської ради, стикнулися з величезною купою проблем, які намагаємося вирішити. На жаль, без допомоги активності громадян, громадської активності, ми бачимо, що реалізація проблемних питань, вона важко вирішується. Тому ми б хотіли спонукати до активності громадян і підтримки влади до виконання соціальної згуртованості, виконання громадської безпеки. Робочі групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості. Це консультативно-дорадчі такі органи, такі установи, інстанції, що інституції, вибачте, що розглядають питання громадської безпеки на своїх територіях, вирішують, які ресурси можливо залучити, і співпрацюють з донорами, в тому числі і над розбудовою потенціалу, над навчанням членів активістів громадських організацій та органів місцевого самоврядування. Крім того, співпраця з поліцією і ДСНС – це ті служби, які надають сервіси з безпеки. Моїм розпорядженням була створена робоча група, до якої увійшли молоді, талановиті, ініціативні люди, яким небайдужа доля громади і які, я сподіваюся, докладуть усіх зусиль, щоб наш спільний проєкт досяг успіху. Робоча група працює над проєктами. На жаль, зараз у нас немає ще реалізованих проєктів, але в нас є дуже багато ідей, і ми намагаємося підійти правильно до кожної ідеї, прописати її, проблему вирішуємо вже, ну, як вона є, намагаємося її, в принципі, вирішити. Знаходимо людей, котрі можуть нам цьому допомогти, тобто цим самим ми залучимо до нашої робочої групи ще більшу кількість людей різних профілів, різних спеціалістів. Ну, це трошки є такий поштовх, як то кажуть. Нашим завданням було допомогти громадам розпочати процес формування робочих груп з громадської безпеки та соціальної згуртованості. Ми методологічно, консультативно допомагали сформувати такі робочі групи, навчити їх, розпочати якісь перші засідання, залучали різних експертів для того, щоб вони могли, хто вже має досвід в організації роботи робочих груп, зокрема з Донецької області, щоб вони могли допомогти якось стартувати. Також нашим завданням було допомогти провести комплексне партисипативне дослідження у громадах з метою складання профілів громад і на основі цих профілів сформувати та затвердити плани громадської безпеки чотирьох громад. Це було трошки проблематично залучити людей, тому що дослідження було як анкетування. В принципі, з цим не було проблеми. Для кожної людини вона може знайти 5 хвилин і відповісти на дані питання. Але коли відбувалася фокус-група саме дослідження, людей-активістів збирала особисто я, і їх, ну, насправді було дуже мало. Хоча навіть ті люди, котрі були, це було 10 чоловік, вони розповіли про свої проблеми, це все включилося в соціальне дослідження, в сам профіль громади. І це нам дає як поштовх для майбутніх проєктів. Тобто ми вже по факту знаємо, які в нас є проблеми, які проблеми є в людей і як їх можна вирішити. Ну, над чим, в принципі, і працюємо. Коли починали тільки це робити, спочатку, звісно ж, не розуміла, навіщо воно нам треба і що воно собою представляє. Ну, в процесі роботи втягнулися, можна сказати, мені допомагали, ну, з роботи мої колеги.
Під час картування, коли вже зробили повністю всю карту, ми наче подивилися на всі наші проблеми зверху, тобто як вони локалізовані по всьому селищу, і прийшли до висновку, що вони, мабуть, однотипні в різних частинах нашого селища, і вже навіть виникали думки, як можна їх комплексно, одним махом, якся вирішити, хоча б якісь початки того, що можна було б зробити, щоб їх подолати, скажімо так. Ми розуміємо, що з допомогою оцих промоцій, об'єднання людей, які мають спільну мету, тобто зробити якийсь арт-об'єкт, зробити благоустрій десь в парку, в сквері, то вони об'єднуються і роблять проєкти, які реалізуються, і вони потрібні людям.